1876 року в Україні палали книги і газетні видання. Олександр ІІ видав таємний Емський указ, який заборонив друковане українське слово. Михайло Драгоманов був відомий історик та науковець, соціолог і політолог, журналіст і видавець. За самостійність та непокірність його звільнили з посади доцента Київського університету як українофіла. Він назавжди став політичним вигнанцем із забороною жити в Україні. Всупереч царській політиці Михайло Драгоманов друкує часописи українською мовою в Женеві. У світі його знали як духовного батька бунтарів і вигнанців. Михайло Драгоманов – історик, філософ, народжений в Україні.